Ну, цього прокурора знає весь світ тепер. І для цього не потрібно бути генеральним прокурором. Це Костянтин Кулик, людина. Простий прокурор, яко знає весь світ. Он на больничном, а что дальше? Сколько у него осталось там пакзоту, возможно, больничных дней? Что с ним будет дальше? Справа в тому, що він не прийшов на тестування, відповідно закон нам не залишає іншого шляху, ніж попрощатися з Костянтином Геннадійовичем.